Про що ти мрієш? Про живого песика, пуделя. Мати комп'ютер. Про міліціонера мрію. Працювати міліціонером. Стати відомим художником. А ти вмієш гарно малювати, так? Ти ходиш в художню школу? Ні, буду ходити на другий рік. Я хочу стати схожим на Шевченка. Напевно, стати феєю. Робити всім добро. Я вигадала сама цю казку і хочу стати такою феєю, як там. Я мрію стати військовим льотчиком-пілотом або кухарем у відомому ресторані. Люблю готувати і охоче допомагаю мамі у різних стравах. І я люблю дуже екстрім, я вмію кататися на сноуборді, в мене це дуже гарно виходить. Я раз на якихось змаганнях зайняв 2-е місце по швидкості, але не по техніці. Я мрію мати нормальну машину. Ну, і щоб були нормальні оцінки там. Я мрію стати співачкою. Хочу стати відомим художником і також скульптором. Для цікавості просто собі малюю. От мені дуже подобається малювати панорами і багатьох там військ, шотландців, англійців, русів. Я мрію дуже стати співачкою. Мені дуже подобається співати. Я раніше виступала на всяких концертах, там в драмтеатрі. Бразилії. Я мрію стати хореографом, я зараз танцюю хіп-хоп і диско. Я мрію про собачку, і про кицю, і про хом'ячка, і про собачку ще одну. Ого. Ти хочеш такий цілий зоопарк вдома зробити, так? Так. А батьки дозволяють? Батьки – так.